Дануол. Банк Бойл. В лобі банку зрадники корони влаштували погром. Корво спостерігає вартового по іншу сторону приймальної стійки. Він має план притулитися до стійки та обійти вартового з іншої сторони. Все під контролем, і тому він починає свій план реалізовувати. Через мить він помічає касовий апарат і очікувані грошей взаємодіє з ним. В цей момент він втрачає контроль. Вартовий йде у його сторону, Корво у небезпеці, він починає шукати вихід і помічає коридор зліва. Лампа на підлозі підсвічує ворога та прямо натякає. Тільки що дизайнер Arcane навчив вас подвійні функції касового апарату – гроші та приманка. Поставив у невигідне становище та змусив негайно шукати вихід. А в кінці нагородив приємною розв'язкою. Ви швидко реагуєте та перетворюєте навіть провалений план на можливість для удару. Ну, звучить прям круто. Це приклад геймплейного циклу – спостереження, планування, реалізація, реакція. Дизайнери Dishonored 2 використовують його у різних формах та масштабах протягом усієї гри, але навіщо їм будувати весь геймплей навколо одного циклу? Чому він винен у тому, що ви не помітили, наскільки Dishonored – лінійна гра? Яке подвійне дно цифри 2 в назві? Та при чому тут взагалі кіберпанк? Підписуйтесь та підтримайте це відео коментарем. Ми починаємо. Всі рівні Dishonored побудовані за єдиною схемою. Герой слухає брифінг із довгостроковими задачами десь на наступну годину геймплею. А також трошки експозиції. Хто поганий, хто хороший, чому мені, як гравцю, не начхати і всяке таке. Дизайнери спавнять вас на локації, дають обширний інструментарій та десь аж отам далеко ставлять квестовий маркер. Цикл почався. З цього моменту можна самостійно спостерігати та шукати можливості, розробляти плани та втілювати їх у реальність, а гра буде чекати та реагувати. І звучить це все дуже нелінійно. Але давайте все-таки копнемо глибше. Ось мапа першої локації. Вона чітко поділяється на 3 основні маршрути. Центральний кишить ворогами, тому для непомітних асасинів він по задумці не підходить. Так, лишається лівий та правий шлях. Друга локація має схожу схему. Тільки цього разу розробники більш категоричні. Мапа третьої локації, в принципі, теж чітко розділяється на 2 маршрути. І мапа четвертої, і п'ятої, а тут без коментарів. Arcane. В мене питання. Як ваша гра може замість повної свободи презентувати мені всього 2 заготовлених маршрути і все ще відчуватися дуже нелінійною? Please sit back, let us cook, and voilà! Merci beaucoup! Merci! Окей, почнемо з презентації цих 2 шляхів. Дизайнери дають гравцю вільний час та невелику частину локації із набором наративних сценок, записок та інших енвайрмент-сторітелінгів. Гравець складає власне враження про те, що відбувається на цьому рівні. І тільки потім гра презентує 2 абсолютно унікальних та рівноцінних маршрути. Гравець може зрозуміти, що в першому випадку на нього чекають агресивні комахи, а в другому – мужики в масках. При цьому гравець не може передбачити, де він опиниться, коли піде в одну з цих сторін, бо кінцева точка обох маршрутів поза його полем зору. Підсумуємо. Я, як гравець, склав власну думку про обидві опції та маю якесь неповне уявлення, що на мене чекає в обох випадках. Тепер я можу все зважити та зробити власний свідомий вибір. Здається, я починаю розуміти. Тут гра і починає реагувати. Дизайнери закривають гравця у лінійному сегменті та постійно рухають вперед, все далі і далі віддаляючи його від точки входу, щоб гравець вже не міг змінити свого рішення. Цикл замикається. Інколи, звісно, 2 основних маршрути все-таки зустрічаються на перехресті. І весь цикл повторюється. Можна спостерігати, планувати та робити новий свідомий вибір. Продовжити рухатися обраним спочатку шляхом чи дослідити інший. А далі вже діло математики. 2 лінійних маршрути із одним перехрестям створюють 4 унікальних варіанти проходження, а якщо додати ще одне, то варіантів стане 8. Якось вже і нелінійно. Зсередини маршрут складається з типових для лінійних ігор елементів. Невеликих енкаунтерів, унікальних постановочних сценок, коротких відгалуджень з лутом та моментів, де можна відчути себе крутим. І схожі рівні має навіть Call of Duty далеко не еталон нелінійності.
Аркейн все-таки особистості більш візіонерські, і тому багато предметів Dishonored, на відміну від Call of Duty, інтерактивні та мають подвійне призначення. Двері, крім свого прямого функціоналу, слугують ще і інструментом споглядання через замкову щілину. Бутилкою можна як відволікти, так і оглушити. А касовий апарат в банку слугує приманкою та видає гроші. Спочатку такі предмети зустрічаються по одному, і дизайнери презентують їх функціонал не через вистрибуючий туторіал, а через наглядну геймплейну ситуацію. Можна відчути, що не гра вчить тебе дурного, як в неї грати, а ти сам проявив ініціативу та знайшов креативний спосіб цю механіку використати. Імерсивність, як вона є. На додачу, Корво та Емілі мають здібності та інструменти. Кожна така абілка має простий та зрозумілий функціонал, а от їх кількість, вкупі з спритністю головного героя, дозволяє створювати варіативний хаос на вулицях Карнаки. Завдяки абілкам та простим предметам з подвійним функціоналом можна самостійно спланувати, як пройти окремий простий сегмент, що приховує лінійність обраного ще на початку маршруту. Прості сегменти іноді перебиваються скриптовими сценами. У Карнаці ті, хто мають лезо за поясом, постійно когось кривдять, і ми завжди маємо вибір – втрутитися чи піти далі. При цьому дизайнери явно не спонукають до жодного з варіантів. Вони чекають на власний прояв ініціативи знову та додатково скриптують можливі наслідки. В нагороду можна дізнатися нові елементи сюжету. Нагородою слугують і постановочні моменти, і несподівані знахідки, і це все різноманіття виключно ексклюзивний контент для цього маршруту. І коли гравець доходить до чергового перехрестя, отриманий досвід залишає в його голові тільки одну думку. Це було так круто, а що ж тоді я пропустив, коли не пішов в іншу сторону? Тільки що Аркейн переконали його, що гра дуже нелінійна. Почекайте, а в чому тоді особливість того циклу? Ну серйозно. Аванпости у кожній грі Ubisoft будуються по тому ж принципу. Спостерігай, плануй, реалізуй, реагуй. Не може вся нелінійність триматися на ньому, перетині двох прямих та банальній інтерактивності оточення. Аркейн нами маніпулюють. Їх геймплейний цикл має секретний інгредієнт. Прийшов час подивитися на нелінійність по-новому. В GDC лекції від 17-го року левел-дизайнер Аркейн Стів Лі використовує термін «intentionality», який по суті означає можливість гравця приймати рішення на основі власних намірів, а не тому, що від нього цього хоче дизайнер. Далі Стів Лі наголошує, що для того, щоб рівень відчувався менш лінійно, гравець повинен діяти, виходячи із власної ініціативи. Слідкуйте за руками. Якщо бажання гри та гравця співпадають, то він не буде відчувати руку дизайнера на своєму плечі. А коли гравець робить щось тільки тому, що думає, що гра від нього цього очікує, навіть такий системний та відкритий світ, як РДР, перетворюється у сюжетних місіях на лінійні рельси. Давайте чесно. Наш мозок любить себе обманювати. І коли він не бачить очевидних ліній та обмежень, він наївно думає, що гра нелінійна. Але як змусити гравця діяти так, як все ще треба дизайнеру, і без прямих вказівок? Стів Лі проводить 30-хвилинну лекцію на цю тему. І з її фрагментами ви знайомилися ще з самого початку. Опа, знов каса. Зберемо всі елементи докупи. Локації повинні інформативно презентувати рівноцінний вибір. Гравцю треба мати достатню мотивацію цей вибір здійснити та розробити власний план, але самостійно, без тиску. А обширний інструментарій дозволить реалізовувати та реагувати на наслідки його вибору. І мені здається, є ще одна гра, де локації побудовані за схожим принципом. Тільки чомусь гравці помітили її лінійність і на останню роль в цьому зіграв левел дизайн. Так при чому ж тут кіберпанк? 2023 рік. GDC-лекція лід левел дизайнера CDPR Майлса Тоста. Він показує, як ті самі елементи рівнів Dishonored, використані із неправильним підходом, повністю ламають відчуття нелінійності у кіберпанку. Він має три основних архетипи – соло, нетранер та текі. І для них дизайнери підготували унікальний шлях проходження, який використовує навички кожного з класів. Але через те, що гравець може вільно вкладати скілпойнти у будь-яку гілку прокачки, виникає ситуація, коли гравець не докачається у жодній з них і упреться у стінку на кожному з цих шляхів. Для цього був доданий четвертий стандартний шлях, яким у критичному випадку може скористатися будь-який персонаж. Круто, рівень має 4 шляхи замість 2 у Dishonored. Вона ж більш нелінійна, адже так?
Стандартний шлях – це єдиний шлях, яким будь-який гравець може дійти до кінця рівня. Тому він робився найбільш очевидним. Через цю очевидність його обирали більшість людей, і вже через це на ньому дизайнери розставляли найбільш цікаві енкаунтери, щоб люди банально не пропускали контент. Доходить до смішного. У місії з бандою водоїстів звичайний гравець пройде через спортзал, дізнається особливості нової для нього банди та зробить пару класних інтеракцій, а ініціативний гравець із прокачаною силою відкриє двері, і його нагородою буде повний пропуск цього крутого моменту. Вибори на рівнях кіберпанку нерівноцінні. Через це всі 4 шляхи в нашій голові складаються у єдиний стандартний маршрут. Адже дизайнер хоче, щоб ми пройшли рівень саме ним, бо всі інші варіанти відбирають цікавий контент, не даючи нічого взамін. А коли ж вибір все-таки рівноцінний? Їх презентація в кіберпанку хромає. В цьому гігу, наприклад, ми можемо потрапити на локацію 2 способами. Але входи розташовані так, що і ви, і я одразу розуміємо. Обидва входи ведуть в одну і ту ж кімнату. Цей вибір взагалі ні на що не впливає. В опенворді кіберпанку ж без маркерів, звісно, загубишся, але в місіях вони вбивають інтеншоналіті гравця. Вони кожні 50 метрів нав'язливо рекомендують правильний шлях. А опції в журналі не залишають простору для самостійності. Ось мінімум, який грі від тебе треба, а от що тобі ще бажано додатково зробити. Тільки що кіберпанк почав відчуватися лінійним. Ігри мають обмеження. І дизайнеру важливо приховувати їх, щоб ми, гравці, не відчували штучність подій на моніторі. Це супер актуально саме для лінійних проєктів, де обмеження найбільш помітні. Левел-дизайнери Arkane це розуміють і замість простого додавання безлічі опцій майстерно маніпулюють вами через 2 унікальних головних героя, 2 повноцінних стилі проходження, 2 ексклюзивних маршрута, які перетинаються, подвійний функціонал предметів та ситуацій на кожному з цих маршрутів, подвійне дно Dishonored 2. Проста математика. Комбінація частих виборів між 2 рівноцінними опціями в геометричній прогресії збільшують варіативність проходження лінійної локації. Обраний геймплейний цикл дозволяє наглядно презентувати ці опції. А коли їх презентація вичерпна і результат вибору кожної ексклюзивний, гравець підходить до вибору свідомо та із власними намірами. Рука дизайнера та відчуття лінійності в його голові зникають. Глибокий дизайн 2 варіантів із ексклюзивним ігровим досвідом в кожному відчувається більш нелінійно, ніж 4 різні поверхневі опції, які ведуть до одного результату. Ну і of intentionality is so important at Arkane that as a level designer, if you suggest a gameplay challenge or some kind of optional puzzle or anything like that, that at some point seems to inherently lack player intentionality, then that will be pointed out as a problem. Forcing players to do things without understanding why they're doing them is generally considered bad design. дякую, Стів. Підписуйтесь на канал та пишіть в коментарях ваші думки стосовно дизайну другого Dishonored. До зустрічі!